Чому затребовані саме комедії під час війни? Ми виконуємо роль психотерапевтів. Артисти як психотерапевти? Так. Я в театрі граю Гітлера. Куди вже гірше? Куди вже гірше? Саме ви грали на сцені Маріупольського драмтеатру. Це варварство в третьому тисячолітті. У мене мозок розривався. Ви приймаєте рішення повертатися в Україну. Було стрьомно. Як ви себе тримаєте у формі? Завтра обов'язково буде краще, ніж сьогодні.